Марію та Петра Гурніків ми зустріли в сквері волонтерів пам'яті Віктора Гурняка біля площі Героїв Євромайдану. Тут розміщена стела та фотовиставка. Мати Віктора підходить до світлин. На них – дитинство сина та його шкільні роки. Тут йому піврочку Віктору. Ми в селі Городниця, якраз Гусятинський район. Це був бабуся і дідусь. А тут ми були в Криму. До речі, у нас там багато родини є в Криму. І ми тоді їздили в Крим. Він дуже він любив Крим, дуже він туди любив їздити. Марія Гурняк розповідає, з 14 років Віктор почав фотографувати, потім став журналістом, працював у місцевих газетах, а згодом фотографував для закордонних видань. 13-х сталося побиття студентів, і коли він вперше покликав нас до комп'ютера з батьком і каже, я мушу їхати до Києва. Ми кажемо, чому? Та для чого? Він каже, мама, я тільки познімаю і приїду. Він каже, я ж мушу це висвітлювати, я ж журналіст, я ж кореспондент, маю про це писати на «Інсайдер», на «Уніан», на «Ройтерс». Каже, це ж мені світові видання. І він тоді просто захопився тим духом, таким Майдану, що він не зміг бути осторонь. Під час Майдану Віктор допомагав 15-й сотні, розповідає Петро Гурняк. Чоловік каже, разом з сином возили до Києва продукти та одяг. Після Революції Гідності Віктор допомагав військовим на сході України. І одного разу він дзвонив вечором, якраз приїхав в Тернопіль, дзвонив тату, треба поїхати в Німеччину забрати каски, бо багато почалися бойових дій. Хлопці гинуть, а касок немає. Я бусом своїм поїхала в Італію, бо Німеччина не прийняла. Ми поїхали в Італію, привезли 500 касок і 11 ящиків ларіопластин. То я так захопився з ним, що я почав йому допомагати, його друзі почали мене підштовхувати, давайте. І так я почав з ним волонтерську діяльність. І його так хлопці назвали олігархом, бо він, крім того, що він возив продукти, одяг і взуття, він ще доставляв машини, бо багато айдарівці збиралися грошми, київські багато люди закупляли волонтерські машини, ми багато тут тернопільські допомагали. Він багато машин переганяв туди, на ту сторону. У липні 2014 року Віктор прийняв присягу Айдару і став добровольцем, розповідає Петро Гурняк. Через 3 місяці хлопець загинув. Віз туди продукти, одяг, там тоді 31-й блокпост був, потім після 31-го 32-й блокпост. Вже звідти виїхати не годин, вони були оточені. Він попалося таке, що йому треба було вивезти поранених. І багато посилали машин, хоч ніхто не міг вивезти. Віктор тоді зумів, Л-200 машина така, він поїхав туди на передову, забрав цих хлопців поранених з 80-ї бригади, хлопців айдарівці його підтримували. І коли він вивозив, заглохла машина. І під час бою він отримав осколки поранення і на цьому загинув під час вивозу поранених. У Віктора Гурняка залишилися дружина та донька. Їй зараз 7 років, але пам'ятає татка, вона розуміє, що татко її герой. Але як дитина завжди прибігає і каже, я знаю, що мій татко на небі, але чому він на небі, чому мій татко не тут, як всіх діток. Я маю продовжувати жити і маю розуміти, що він залишив їх теж на нас. Ми маємо бути і дякувати Богові, що вони в нас є. Він пішов, став янголом, пішов на небеса, але залишив таких мені дорогих, найдорожчих людей тут на землі. Би хотіла сьогодні як подякувати тим волонтерам, які подали ту руку допомоги. Найперше подякувати їм, побажати їм доброї сили і надалі, і вірити в ту перемогу, яку ми очікуємо, щоб суспільство не зрадило ту цінну жертовність. Всі, хто долучався, мав силу допомогти потребуючим, вони всі є волонтери. Нехай їм Господь додає сили, наснаги і бути відданим своїй справі і продовжити цю справу до перемоги. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.